Відео набирають мільйони переглядів. Баба Валя з Волині стала зіркою тіктоку. Пенсіонерка живе в селі Камінь Каширського району. Невеличкі ролики з її повсякденного життя знімає і публікує в соціальну мережу онука пані Валентини Раїса Батура. Відео оприлюднюють із хештегом «Баба Валя». Вони постійно залітають користувачам тіктоку в рекомендації. Нині на сторінці понад 30 тисяч підписників. Бабуся дуже любить котів. Одне з відео про домашніх тварин набрало понад 690 тисяч переглядів. Ой, як я люблю коти, то що я зроблю? Люблю коти і все. З котиком сплю. Зараз то не сплю, бо зараз літо. Ой, хай йдемо ще воно.